Зразковий, сучасний та інноваційний. Саме так у міській раді Кам'янського характеризують ліцей інформтехнологій. Школа постійно розвивається, постійно зростає, і оці інноваційні проекти, вони дійсно дають результати. Ми бачимо, що зараз вчителі пишуть свої підручники. Вони презентують свій досвід і не тільки на рівні там нашого Кам'янського і області, а й на рівні України. Серед учнів у ліцеї чи не найбільше відмінників та медалістів, а викладачі пишуть підручники, за якими навчаються діти в Україні. У гуманітарному департаменті запевняють, все завдяки директорці Людмилі Збоєвій, яка змогла правильно організувати роботу. Цьогоріч президент України призначив їй державну стипендію, як видатній діячці науки. Жінка каже, не очікувала, що стане на один щабель з професорами та кандидатами наук. Переконана, успіх ліцею – спільна заслуга. Вчителі і діти повинні розуміти один одного, слухати, підтримувати. Це такі дружні повинні за все бути стосунки, з розумінням. Ти не ментор, ти не вчиш назидательно, а ти повинен, щоб діти тебе зрозуміли і захотіли у тебе вчитися. Жінка очолює заклад від дня його заснування вже понад 30 років. Каже, увесь цей час педагогічний колектив намагався бути сучасним та давати дітям якомога більше можливостей для прояву талантів і здібностей. Перший у нас з'явився свій профілакторій, свій театр, який увійшов до театру з 7 театрів України, дитячих, кращих. Вистави працюють разом з досвідченими артистами, наші ліцеїсти. У нас свій художній салон, де виставляються і наші митці, і наші діти працюють. Свого часу тут першим запровадили комп'ютеризацію. Нині працюють у напрямку інформаційних технологій та відкрили STEM-клас. Це програма навчання, що охоплює природничі науки, техніку, творчість та математику. Ми отримали такий чудовий STEM-кабінет і датчики, які дозволяють проводити обчислювальний експеримент, моделі різних явищ, процесів, тобто можна розвивати дослідницькі здібності, можна виконувати різного роду експерименти. Ну, взагалі, це учням дуже цікаво. Користуємося і телефонами на уроках, коли це потрібно, коли заходимо в спеціальні програми і так далі. Користуємося цією дошкою, яка дозволяє показувати презентації цікаві, дозволяє в інтерактивному режимі виконувати завдання. Як результат, високоуспішні школярів у ліцей запевняють, учні мають достатню підготовку, аби вступити до провідних вишів України, ба навіть Європи. Більш за все мені подобаються саме методи викладання наших вчителів, адже мені більш за все імпонує саме те, що вони прислуховуються до учнів, вони чують наші якісь пропозиції. Кожен день дуже охотно ходжу до школи, тому що ми маємо таке прекрасне обладнання, завжди дуже гарно проходять уроки. Вчителі нас не напружують, але дуже прекрасно розповідають весь матеріал. Інна Теренець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».